Вітаю вас. Новини п'ятниці, 28 лютого, на цю хвилину. Медики не можуть гарантувати повної безпеки воякам, яких Україна відрядить в зону Перської затоки. Близько 5% службовців Хімбату можуть захворіти на малярію. Препарати, які є в українських медиків, не дають 100% ефекту. Натомість сума контрактів військових дозволила на 100% укомплектувати особовий склад батальйону. Якщо українців навіть не залучатимуть до дезактивації, платитимуть в межах 500 тисяч доларів на місяць. Якщо ж їм доведеться контактувати з отруйними речовинами, платня зросте у 2,5 рази. Загалом утримання батальйону коштуватиме 1 мільйон доларів на місяць. Знищити свої ракети «Аль-Самуд-2» погодився Ірак. Цього вимагав голова ООНівських інспекторів Ганс Блікс. Проте офіційний Багдад ще раз заявив, що вимога демонтувати цю зброю несправедлива. Сполучені Штати та їхні союзники рішення Багдада демонтувати свої ракети «Аль-Самуд-2» назвали «герою». Водночас офіційний Київ спростовує, що двигуни для іракських ракет мають українське походження. Подібні реактивні системи в Україні не виробляють, а система експортного контролю унеможливлює їхній транзит, заявили в МЗС. Обмежити ввезення м'яса у вільні економічні зони і зони пріоритетного розвитку має намір український уряд. Проте нової м'ясної війни не буде. За словами віце-прем'єра Івана Кириленка, це станеться після досягнення компромісу на ринку м'яса. А саме, коли імпортери у ВЕЗ і національні виробники домовляться, хто скільки постачатиме товару. Причиною рішення уряду є захист національних виробників, які запевняють, що готові самостійно заповнити ринок, наприклад, курятини. Аналіз подій п'ятниці дивіться у підсумковому випуску о 25-й хвилині після опівночі. До зустрічі! Не підтвердили факт викрадення американського авіалайнера, який прямував маршрутом Афіни Рим-Нью-Йорк. Макой, даю добро, починайте. Готові? Час пішов. Знищення знахабнілих бандитів, боротьба з жорстокістю, терором та вбивствами. Завдання спеціального підрозділу «Дельта Форс». Серце загону Чак Норріс. Непереможний, сміливий і відчайдушний вояк. Завтра, 21.20, загін «Дельта Форс» на 1+1. Зазнался Максимка. У нас большие проблемы. Стреляли суперизвестного футболиста. Второе. Напали на заместителя генерального прокурора. Не, вот этого не... Напали. Ты честный следователь. А это не профессия, понимаешь? Это диагноз. И тебя замочат. Олександр Домоган у продовженні гостросюжетного серіалу «Марш турецького 3» з понеділка по четвер у 21.15 на каналі 1+1. 106 років тому це зробили Боб Фіцсімонс та Джеймс Корбет. 2 березня це повинні зробити Рой Джонс та Джонні Руїс. Генеральний спонсор трансляції – торгова марка «Неміров». За «Неміров» во всьом мірі. Генеральний технічний партнер трансляції – компанії «Укртелеком» та «Утел». Трансляція за підтримки партнерів «Чернігівське» та «Братів Кличко».